фронтовий драйв. На початок війни я був за кордоном. Зібрав речі і приїхав на Україну, і пішов на воєнкомат. Після чого попав в навчальну точку, звідти ми відправилися в Англію на десантно-штурмові навчання. Пройшли підготовку. Великобританці, з якими я був особисто знайомий, то всі 100% підтримували Україну, бо бачили, що це несправедлива і жорстока війна. Після чого ми зібралися і вирушили в напрямок Харкова. В Ізюмі були, на околицях Куп'янська були. Конкретно нам було поставлено штурмувати посадки, зачищувати селища, визволяти нашу Україну. Російські війська не були готові до таких конкретних дій, тому що наші козаки завзяті і борються за незалежність України, а росіяни, я думаю, вже потихеньку починають усвідомлювати, що це не їхня земля, і тому відступають. Десятки одиниць техніки були броньовані, це тобто БТР і решта техніки. Спалили її, тому що вони не очікували такого швидкого наступу. Вони тікали, а не відходили. Лишаючи техніку, ранених і все, що їм було не потрібно. Ворога можна бити і треба бити і гнати з нашої землі, хлопці. Ніхто крім нас, завжди перші десантно-штурмові війська, тому виконуємо поставлені нам бойові задачі і будемо виконувати їх до кінця. Нас ніколи не здолати. Для нас, так як для всіх жителів України, 24 лютого почалася війна. Слава Богу, наша громада була не задіяна і не була окупована у цій війні тяжкій, але ми знаходилися на лінії розмежування. Тобто частина наших населених пунктів була обстріляна. В перші дні загинуло 5 чоловік. Багато людей пішло в військові формування, в добровольчі формування, багато волонтерів, багато простих людей, які просто щиро від душі допомагають і підтримують сьогодні військових. Більшість людей – це свідомі люди, які сьогодні можуть сказати: «Я не втомився і продовжую працювати». Багато мотивованих людей, які допомагають і матеріально, і фінансово, і машинами, технічне забезпечення. Тобто я вважаю, що на сьогоднішній день наша громада представлена одна з найкращих. Все, що робили, те й повториться тільки з більшим ентузіазмом. Війна закінчиться тільки нашою перемогою. Я впевнений в цьому. Трошки часу, зброї, і наші хлопці, впевнено, йдуть до перемоги. Для трибуналу. Зрозуміло, що мобілізаційні дії очільники Росії розповсюджували і на окуповані українські території. Зокрема, на окупований Крим. 22 вересня вже зранку одразу, одночасно по всіх куточках Криму почали приходити люди з повістками до домів, де живуть громадяни. Деяких вже одразу виводили і звозили на зборні пункти. Ми на сьогодні знаємо, що 2000 громадян, мешканців Криму, їх змобілізували і змусили прийняти присягу Російської Федерації. І їх зараз розподіляють, і, здається, вже частину спрямували на материкову частину України. До бою готові. До війни я працював кухарем в ресторані, приймав участь в 2014 році, в зоні був, але я більше працював водієм. Зараз я посчитав, що це мій довг захищати своїх рідних, свою батьківщину. Мабуть, важко було покинути сім'ю, дружину, дитину вдома і піти в армію захищати своїх близьких. Посчитали нужним мене відправити в розвідники. Хороший розвідник має бути скритий, незамічений, хорошо володіти усіма видами зброї, мати холодний розсудок і залізні яйця, пошвидше перемогти русню і повернутися до своїх сімей здоровими,
невразливими.